Тисячі відеореєстраторів кожен день фільмують приголомшливі та нахабні порушення правил дорожньо-транспортного руху нашого міста. Але фігуранти цих трилерів завжди залишаються поза увагою як правоохоронців, так і суспільства в цілому. Виправити цей прикрий факт та подарувати хвилину слави любителям зустрічних смуг і червоного світла вирішив сайт «Забєбалі». Новий проект порталу «Забєбалі» під назвою «Автосидори» вже другий місяць поспіль збирає та оприлюднює відео дніпровських порушників правил дорожньо-транспортного руху. Журналісти чекають на ваші ролики з відеореєстраторів, аби місто знало чи то в обличчя, чи то в номери оленів та сидорів автошляхів нашого міста. Завантажити все відзняти можна на сайті порталу. Город должен знать своих героев, будем помогать прославляться изо всех сил. Если коротко, суть такая: все, кто внезапно снял нехорошее на дороге, там, на красный кто-то проехал, там, или подрезал кого-то, или там какая-нибудь практически предаварийная ситуация, присылает видео, видео попадает незамедлительно в интернет, вот, и все желающие могут высказать свои соображения по этому поводу. Для тех, кто участвует в активном наказании автосидоров, предусмотрен богатый призовой фонд. Разнообразные футболки, видеорегистраторы, ну, в общем, посетителям вузы, а городу превентивная борьба с возможными правонарушениями на дороге. Громадські активісти вбачають у цьому проєкті не лише дієвий інструмент боротьби з правопорушеннями на дорозі, а й зручний метод для виявлення найбільш проблемних місць в організації дорожньо-транспортного руху. До того ж, проєкт може вплинути на пішоходів-сидорів. Навіть якісь відбиті водителі вряд ли захотять себе регулярно бачити в сіті з відповідними коментарями. Відповідно, ми виявляємо нарушителів злісних, ми вчимо людей ПДД, як, по прикладу, з цим світофором. И мы выявляем проблемы организации дорожного движения. Соответственно, полиция тоже, я так понимаю, в этом сможет нам потом помочь. По-перше, кожного дня на лінію патрулювання виходить менше 200 поліцейських, зауважує начальник управління патрульної поліції Дніпра Володимир Богоніс. До того ж, їм не вистачає правових інструментів для покарання злісних правопорушників. Тож проблеми дорожньо-транспортного руху з часом відійшли на другий план. Ребята більш професіонально працюють по кримінальним преступленням, більше грабежей, розбоїв розкривають, угонів. Тим самим где-то менше остається времени на правила дорожного движения. З допомогою вот этого проекта, я думаю, эти лица станут известны, и даже патрульные полицейские смогут черпать оттуда информацию. Мы имеем уже не единожды случай, когда находим правонарушителей и их наказываем. Автосидори загалом одні й ті самі люди з однаковими діагнозами. На кшталт проїзду на червоне світло через раптовий серцевий приступ. Та організатори вірять, навіть таких суспільство спроможне виховати. У планах вже є створення відкритої бази даних з інформацією на кожного дорожнього оленя міста. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.